Без зайвих слів, Pixel 9 Pro Fold. Найкращий і найдивніший гуглофон. Думаю, про Pixel знають всі, немає сенсу його презентувати, тож ставте лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково коментуйте це відео. Цього розкладного красення на огляд мені надали мої друзі з магазину Pixofon, де ви можете придбати такий телефон як новий, так і БУ. Вже стільки років виходять смартфони зі згинаючими екранами, а для мене це все ще якісь космічні технології. Такий тип згинаючих телефонів, типу міні-планшета, для мене не дуже зручний, я більше звик до маленьких згинаючих ракушок. Скажу одразу, такий би собі телефон я точно не купив, бо як мінімум я боюсь його зразу зламати. До речі, у кого є такі телефони, напишіть у коментарях, чи зручно ними користуватись. Звісно, першим ділом хочеться поговорити про екран. У розкладеному вигляді 8 дюймів діагональ, практично повноцінний планшет. Це OLED-матриця 2076 на 2152 пікселі. Частота оновлення 120 Гц і якість реально вражає. Кольори на екрані дуже насичені, яскраві. Під будь-яким кутом картинка виглядає класно. Лінія згину посередині під прямим кутом, коли ти просто дивишся на екран, в принципі, взагалі не помітна. Звісно, під якимись кутами цю лінію більш помітно, коли екран виключений, то цю лінію дуже гарно видно. Пальцями вона відчувається, але щоб викликати якийсь дискомфорт, то цього точно немає. Від такого, на жаль, у складних смартфонів поки що нікуди не дінешся. І ще один екран отримав діагональ 6,3 дюйми, він також OLED, також 120 Гц частота оновлення, 2424 на 1080 пікселів. Цей екран покритий склом Gorilla Glass Victus 2. Як ви помітили, на цьому маленькому екрані дублюється все те, що відбувається на ось цьому великому екрані. Тобто просто цей екран розділяється на два вікна. Як на мене, це дуже зручно. Матеріали, з яких зроблений цей смартфон, неначе кричать про преміальність. Це скло і алюміній. Механізм розкривання тут, як на мене, дуже надійний. Як мінімум, це найнадійніший механізм, який я зустрічав у складних смартфонів. Тут реально відчувається якість. Смартфон отримав ступень захисту від води і пилу IPX8. Це означає, що телефон не боїться занурювань під воду. Існує два кольори: банальний чорний і банальний білий. 257 грамів вага цього апарату, товщина 10,5 мм у складеному вигляді і 5,1 мм у розкладеному. Чесно кажучи, я й досі до кінця не розумію, як його правильно і безпечно розкривати і закривати. Тому що, розкривати це ще півбіди, можна ось так якось його схопити і відкрити. А от щоб закрити, потрібно або ось тут давити, або на екран, це, мабуть, взагалі неправильно. Краще, мабуть, ось тут його притримувати і ось так закривати. На задній частині розташований блок з камерами, спалахом і мікрофоном. По центру логотип Google. Зверху мікрофон, стереодинамік, знизу ще один стереодинамік, ще мікрофони, розмовний і звичайний, Type-C роз'єм для зарядки і слот під сім-карту. Слот під сім-карту тут один, але ще одну сімку сюди можна встановити електронну, тобто телефон підтримує дві сім-карти одночасно. На лівій грані немає нічого, справа кнопки гучності, кнопка увімкнення, в яку вбудований сканер відбитків пальців. Чесно кажучи, трошки дивно, що тут сканер у кнопці, а не в екрані. Але, звісно, я розумію, що це все в такому телефоні саме для зручності. Серцем цього розкладного пікселя являється 8-ядерний процесор власного виробництва Google Tensor G4 з тактовою частотою 3,1 ГГц. В Antutu Benchmark Pixel 9 Pro Fold набирає 1 169 639 балів. Цей гуглівський процесор легко тягне всі ігри на високих налаштуваннях графіки. Звісно, телефон добряче гріється при ігровому процесі, але в принципі це нормально для таких потужних машин. Наприклад, у гру Genshin Impact на телефоні можна пограти на високих налаштуваннях графіки. І, до речі, ця гра повністю оптимізована для таких розкладних смартфонів, вона йде повністю на весь екран. У гру PUBG Mobile тут можна зіграти на налаштуваннях Ultra HDR. І таку суперпопулярну гру чомусь досі не оптимізували під такі екрани. Тому гра тут буде йти не на весь екран. У гоночний симулятор Asphalt на телефоні можна пограти також на високих налаштуваннях графіки, але знову ж таки гра не розрахована на весь великий квадратний екран. Ну і в світ танків тут також можна пограти на максимальних налаштуваннях графіки. Вона тут йде майже на весь екран, але трохи зверху є чорна смужка. Дуже цікаво, чому такі популярні ігри досі не оптимізували під такі великі екрани. Мені здається, це не так вже й важко. До речі, під час гри на великому екрані смартфон можна закрити і продовжити грати на меншому екрані. В деяких випадках гра просто продовжиться на іншому екрані, а в деяких випадках гру потрібно буде перезапустити. Телефон отримав стереодинаміки, один зверху, другий знизу. Якість цих стереодинаміків просто неймовірно вражаюча. Звук нереально чистий. Оперативної
пам'яті тут 16 ГБ. Бувають версії на 256 постійної і на 512 постійної пам'яті. Сканер у кнопці живлення працює просто шикарно. Прикладаємо палець і телефон моментально розблоковується. Також є розблокування через фронтальну камеру, через цю або навіть через ось цю. Давайте покажу, як це працює. Наводимо на лице, натискаємо і телефон також моментально розблоковано. Дуже дивно було побачити тут достатньо маленький акумулятор на 4650 мАч. Бо це вже практично планшет, а батарейка тут така собі. Хоча з іншого боку я все розумію, враховуючи такий складний корпус. Як тільки я змирився з маленьким акумулятором, я дізнався, що тут швидкість зарядки максимальна 27 Вт. І знову ж таки для мене це не дуже зрозуміло, чому у такому флагмані така низька швидкість у зарядки. До речі, телефон підтримує також бездротову зарядку на 21 Вт. Ось так виглядає вікно налаштувань акумулятора. Все стандартно, все так, як у звичайному чистому Android. Але попри те, що тут така невелика батарейка, оптимізація її дійсно вражає, тому що реально такої маленької батарейки у такому великому смартфоні з двома екранами яскравими вистачає, в принципі, на цілий день роботи без підзарядки. Тому у флагманах не варто лякатись таких маленьких батарей, тому що зазвичай вони класно оптимізовані. За роботу софту на смартфоні, звісно ж, відповідає свіжий 15-й Android. За оновлення софту тут можна не перейматись, тому що пікселі підтримуються Google дуже і дуже довго. Щодо оптимізації системи, то мені здається, тут говорити немає про що, тому що це піксель, тому що це еталонний телефон від Google. Тож, гадаю, ви і самі розумієте, що оптимізація тут буде шикарна. Все літає, немає фрізів, немає глюків, немає підвисань. Телефон постійно оновлюється, на телефон постійно приходять якісь оновлення, так що з цим у вас проблем точно не буде. І по швидкодії системи Pixel це дійсно iPhone серед андроїдів. Телефон з коробки підтримує всі мови, включаючи українську, англійську. Звісно, тут є з коробки всі Google застосунки, ну як мінімум тому, що це телефон від самої Google. З усіма операторами в нашій країні також проблем не буде, всіх операторів підтримує. GPS на телефоні, до речі, працює просто неймовірно ідеально. Можна телефон використовувати як GPS-навігатор в машині, він вас ніколи не підведе, це 100%. Датчик наближення тут працює ідеально. Сенсор освітлення також дуже швидко і коректно реагує на освітлення. Основних камер на смартфоні 3. Це головна камера на 48 мегапікселів, ширококутна камера на 10 мегапікселів і телефотомодуль також на 10 мегапікселів з 5-кратним оптичним зумом. Про камери у пікселях, я гадаю, також більшість з вас в курсі, тому дуже презентувати їх не бачу сенсу. Скажу коротко, що камера основна знімає класно, фотки будуть виходити дуже круті, відео знімає у 4К при 60 FPS, звісно, є оптична стабілізація, стабілізація працює чудово, портретний режим, нічний режим, все це класно тут реалізовано. Знімати на телефон можна як у відкритому, так і у закритому режимах. Фронтальних камер тут 2 штуки, на 10 мегапікселів на зовнішньому екрані і на 10 мегапікселів на внутрішньому. Фронталки тут також класно оптимізовані, добре знімають, я гадаю, що вам точно сподобається. А зараз пропоную подивитись декілька прикладів фото і відео, які я зробив на цей смартфон. Отже, смартфон Pixel 9 Pro Fold не дешевий, він точно не для всіх. Я гадаю, що далеко зараз не всі морально готові до розкладних смартфонів, і справа тут навіть не в грошах. Просто в наших реаліях мені здається, що такі смартфони поки що дуже і дуже для вузького кола. Поки це, мені здається, не дуже зручним.
Можливо, для ділових людей, для людей, які часто подорожують, такий форм-фактор буде прикольним, щоб відкрити, подивитись якийсь фільм, щось почитати, закрити і піти далі у справах. Для мене це реально незручно. До речі, напишіть у коментарях, у кого є подібні смартфони у користуванні, як ви з ними справляєтесь, як ви з ними живете і наскільки вони вам зручні. І, до речі, при користуванні цим телефоном у мене завжди є якийсь страх, що щось потрапить всередину, я цього не побачу, я закрию екран і просто зламаю назавжди телефон. Ну а на цьому все. Пишіть ваші враження про смартфон, я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Мене звати Сергій Пономаренко, це канал Медуза Гаджет. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. До нових зустрічей, побачимось.